Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 558. Складіть рівняння, коренем якого є число А8, Б14. Давайте згадаємо, що називається коренем рівняння. Це таке значення невідомої, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність. Оскільки до кореня йдуть поступово, розв'язуючи рівняння, і потім переходять до правильної числової рівності, а в нашому випадку корінь вже дан, а нам треба перейти навпаки до самого рівняння, тому ми почнемо з кінця цього значення, тобто ми почнемо з правильної числової рівності, а потім перейдемо до рівняння. І так, в першому випадку нам потрібно, щоб корінь був 8. І так, складаємо правильну числову рівність. Ми з вами складемо декілька варіантів, а який вам найбільше сподобається, той ви і запишете. І так, складаємо таку рівність, де буде обов'язково число 8. Наприклад, давайте з легенького почнемо. 8 додати 10. Це буде у дужках і за дужками помножити на 2. Дорівнює 8 плюс 10 – 18, помножити на 2 – 36. І так у нас є числова рівність. Тепер замість значення 8 ми підставляємо невідому. Наприклад, нехай це буде y. І так, ми будемо мати рівняння виду y, додати 10, помножене на 2, дорівнює 36. Ось і все, це рівняння, коренем якого є число 8. Тому що якщо замість y ми підставимо 8, ми отримаємо правильну числову рівність. Давайте ще одне рівняннячко складемо. Вже тепер на віднімання. Наприклад, 2 помножити на 8, це буде 16, так? Відняти, наприклад, до 12, це нам треба 4 відняти, щоб ми потім могли поділити. І 12 поділити, у нас 12 ділиться на 2, на 6, на 3, на 4, будь-яке число беремо, наприклад, 3, дорівнює. І так, 16 відняти 4, це буде 12, поділити на 3, буде 4. І знову замість 8 ми підставляємо невідому. Давайте підставимо, наприклад, x. І так, це буде 2x відняти 4, поділено на 3, і дорівнює 4. Ось ще одне рівняння, коренем якого є 8, ми з вами склали. Тепер давайте перейдемо до другого варіанту B, де коренем рівняння повинно бути 14. Записуємо B. І так, знову починаємо з правильної числової рівності. Давайте візьмемо, наприклад, 14 відняти 4, це буде 10 у нас, так? І потім помножити на якесь число, наприклад, нехай це буде 9, дорівнює 90. Тепер замість 14 ми підставляємо невідому. І так, нехай це буде невідома x, x відняти 4 у дужках і помножити на 9, дорівнює 90. Рівняння ми склали. Якщо замість x ми підставимо 14, то отримуємо правильну числову рівність. І давайте ще одне рівняння запишемо. Наприклад, 14 нехай буде поділити на 2 і потім додати будь-яке число. Візьмемо 43. 14 поділити на 2 – це 7, плюс 43 буде дорівнювати 50. 50. І тепер замість 14 ми знову підставляємо невідому. Нехай невідомою буде y. І так, y поділено на 2, додати 43 і дорівнює 50. Ось іще одне рівняння склали. Ви можете скласти самі будь-яке рівняння за таким же принципом, починаючи з правильної числової рівності і далі переходячи до самого рівняння. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті, на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь і долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!